А зараз чи Жанна зробить цей світ прекраснішим? Адже сьогоднішня тема у нас про красу, і ми вирішили для Чижани вигадати таке завдання. Ви навіть зараз мене посвятиш. Я вилазила з себе просто. І вилізла. Така стильна. Да. І от, я хочу, щоб ти зараз вигадала 20 синонімів до слова «красивий» або «краса». Красивий чи краса? Ну, ти так зробила, до речі, це дуже просто. Ні, я маю на увазі, красивий чи краса? Давай краса, просто краса. Ви знаєте, я так нагадаю, що приклади можуть бути абсолютно синоніми, точніше, абсолютно різними. Знаєш, як я говорю? Наприклад, як, а ти така вся, плюс 30 в тіні. Так, це вважається. Тобто, як люди інколи виражають своє захоплення красою іншою людиною. От тобто, так. Зараз ти можеш вигадувати просто 20? Це небагато? Свої власні якісь приколи. Ну, може власні, ну, спочатку почну з тих знайомих всім. Ти сьогодні можеш сказати, як соус бешамель. Давай мені вже. Ти сьогодні, можна я тобі спочатку? Я просто... Ти сьогодні як риба в клярі. От. Точно, дякую тобі. Я завжди мріла про такий комплімент. Що ж, ти даєш ну мені що ж, відлік? Даю відлік. 3, 10, 15. Третя камера, поїхала. Отже, красивий, миловідність. Тобто записуйте, будь ласка. Прекрасний. Два. Чудесний. Свек, ніштяк, огонь. Огонь, ну пам'ятаєш, яка вона така, огонь. Це сім? Шість. Огонь, потім замечательний. Сім, так? Хорошенький, уже вісім. Сногсшибательний. Дев'ять. Ще одинадцять. Сладкий, бомбезний, офігенний, просто супербест, сногсшибательний було, а просто обескуражить. Вот, обескураживающий. Обескураживающий, просто невозмутимо прекрасный. Ти можеш два слова використовувати, наприклад, як плюс 30 тіні, знаєш? Ну так, я розумію, що ще таке, бомба. Літературні зараз слова використовуй, так, да, дійсно. Дійсно, ну просто ми ж не завжди говоримо літературно, вона така, вона просто ідеальна, оце слово. Ідеально. Це вже 12, так? Це вже 15, мені Це вже 15? Чи 12? Якщо я не збилася, поправте мене, хто слідкує за Чижаною? Шикарна. Шикарна. От це не шикарна. Екстравагантна. Замечательно. І залишилося три слова. Ну давай подумай, в тебе ще 94 секунди, вигадай щось таке, чого ніхто не вигадував. Превосходно було. Ну, это нічого ж нічого не вигадував. Я літературні слова потрібно, треба Пушкіна згадати. Лермонтова. А ти можеш сама щось придумати. Ти як соус бешамель, ти як шампанське. Зачекай. Ти як ранкова кава там. Порівняння, метафори. Ти як тінь сонця попід землею, ти як гребінь хвилі. О, да. Ти як останнє, ну. Ти як збризг шампанського. Удар в лицо. Це було 20. Просто. Ну давайте бо понесло. Бомбашвілі Кіркудук. Замечательно. Ти яка? Мені сподобалось. Схід сонця, да? Мені сподобалось, як мені сказали, ти сказала, ти така Бомбашвілі сьогодні. Бомбашвілі. 20. Ти як ідеальні зуби. Ізурудна. Ти як діамантик в зубах. Смазлівая. Ні, смазлівая це вже не дуже приємно, так? Давай вже на останні 40 секунд разом повигадуємо. Ти як третя камера, коли вона ввімкнена. Ти як генеральний продюсер, коли він поголений. Ти як пізній дзвінок в квартиру, в якій живе лише одна особа, і ти робиш її щасливою. Ти як чудове кіно, але ти на задньому сидінні. Ти як чудовисько, яке рятує тебе з фільму жахів. Добре. Що? Як Кінг-Конг. Ти як Кінг-Конг. Ну це вже не про красу, це ми вже так. Кінг-Конг, він красивий тим, що він добрий. Красивий тим, що добрий. Ти такий добрий, що аж красивий. Ти просто добра, порядочна, красива, ізумітельна, добродушна. Все, нуль. Прекрасний. Ми сьогодні справилися. Ну, хоча це твоє завдання. Але тебе теж непогано вийшло. Так, але якщо б мене з нас... Мені сподобалися останні твоїх три. Бризк шампанського, гребінь волни і всі діла. Але ти так ізумітельно красен сьогодні. Красна, до речі, файна і красна дівчина. Так говорять на Закарпатті. А американці говорять про дівчата beautiful girl. Beautiful. Коли вони бачать американську дівчину, вони кажуть girl. Я би коли це почула, мені б здалося це образливо. І go-go. Girl. І go-go. Зараз так. Макі співає про American Girl.